Таку інформацію ми отримуємо раз в квартал. Сьогодні березень, ще квартал не закінчився. В квітні на початку ми будемо знати, хто що закупив. Якщо говорити конкретно, то у нас 72 876 доз туберкуліну залишилося з минулого року на 1 січня 2018 року. Якщо він буде своєчасно закуплений на початку року, охопити до кінця року дітей, які підлягають щорічній туберкулінодіагностиці, вдається охопити.